Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 лютого. Сьогодні у випуску. Котельня північного промвузла. Які борги і перспективи у тепловиків? Управління Держпраці вимагає демонтувати нові дитячі майданчики у Сумах. У Ворожбі Білопільського району відновлюють вуличне освітлення. Як зросла заборгованість котельні північного промвузла за природній газ? Та чому, попри заборону НКРЕКП, Сумгаз приводить об'єми спожитого газу до стандартних умов? Про основні питання обласної апаратної наради у сюжеті. Розпочинають апаратну нараду із кадрових призначень. Розпорядженням голови ОДА обласне управління молоді та спорту відтепер очолює Євген Походня. Далі про опалювальний сезон. Теплопостачальні підприємства працюють у штатному режимі, говорять в департаменті ЖКГ. Але залишається проблема із котельнею північного промвузла Сумського НВО. Сума заборгованості зросла до 150 мільйонів гривень проти 97 мільйонів на початок опалювального сезону. На сьогоднішній день Северний промвузол, лише тільки за послуги транспортування, нам должен 7 мільйонів 146 тисяч. Вопрос по Северному промвузлу стоїть дуже непростий і тяжкий. Цей отопительний, ми сезон починали, вони, опять же, нам були повинні, але, тим не менше, пішли на уступки, тому що отопительний не можна було зривати. І яким образом вони будуть розраховуватися, нету ніяких ні у нас, ні у них розуміння. Разом з цим на теперішній час вирішуються питання, вони звертаються і до міської влади, і до обласної державної адміністрації щодо підняття відповідного тарифу десь приблизно на 40%. Непогашені борги сьогодні мають і підприємства в Охтирському, Роменському та Шосткинському районах. Питання проблемне. Являється це товариство «Брокенергія» по об'єкту Охтирська ТЕЦ. Основне паливо – природний газ, резервна мазут. Через відсутність 10-денного запасу резервного палива на даний час резерва на даний ТЕЦ немає. Також товариство Шостинське підприємство «Харків Енергоремонт» по об'єкту Шостинська ТЕЦ. Основне паливо – природний газ, резервна мазут. Мазутне господарство по Шостинській ТЕЦ на даний час знаходиться в непрацездатному стані. Отримали узгодження Міністерства енергетики про цю установку, де скрапленим газом буде використовуватися для аварійної системи теплозабезпечення міста. І будемо заказувати проєкт, вже робочий проєкт для розробки такої системи. За інформацією Охтирського міського голови, договори на постачання палива вже укладені. При найменшій небезпеці зриву постачання газу проговорено з постачальниками, терміново буде доповнений цей запас. Ми вже працюємо інтенсивно над цим питанням, на переведення ТЕЦ на альтернативні види топлива. Вже закінчений проєкт, експертиза, ТЕО. Перший заступник голови облдержадміністрації дає доручення міським головам та головам ОТГ. Забезпечити своєчасні розрахунки підприємств комунальної теплоенергетики та за енергоносії та зменшити заборгованості за спожитий природний газ. До кінця лютого забезпечити укладання договорів на постачання електричної енергії та природного газу на 2019 рік. З жовтня минулого року ПАЦ «Сумигаз» приводить об'єми спожитого клієнтами газу до стандартних умов. Згідно постанови НКРЕКП номер 1512 від 23 листопада, проводити такі нарахування сумській компанії заборонено. Але керівництво підприємства посилається на НАК «Нафтогаз», який нараховує «Сумигазу» об'єми вже приведені до стандартних умов. Мовляв, вимушені діяти так само, аби не сплачувати власні кошти за втрачені об'єми газу. На сьогоднішній день вийшла ще 63-я постанова, это что касается норм, мы ее выполняем, делаем перерасчет согласно этой постанове. Что касается постанов по ограниченным объемам газа, это вопрос Министерства угольной энергетики и НАК «Нафтогаз Украины». НАК «Нафтогаз Украины» выставляет нам объемы, которые приведены, я думаю, что в ближайшее время этот вопрос урегулируется на украинском уровне.
НКРЕКП підготувала звернення до Державної регуляторної служби України щодо проведення позапланової перевірки облгазів. Як заявляла раніше голова комісії, що у разі надання цього дозволу, то будуть застосовуватися максимальні штрафні санкції. Зміни чекають на споживачів ПАТ «Сумиобленерго». Відтепер підприємство лише розподіляє енергію. Його постачальником стала компанія «Енера Суми». Для уникнення соціальної напруги серед населення ПАТ «Сумиобленерго» проведена робота по роз'ясненню про рознесену заяв на згоду перерахування кредиторської заборгованості новоствореному постачальнику ТОВ «Енера Суми» і узагальнення отриманих даних від побутових споживачів. Так, на підставі вказаних заяв станом на 1.02.2019 року ПАТ «Сумиобленерго» було перераховано близько 70% від загальної суми кредиторської заборгованості побутових споживачів станом на 1.19, що в сумі складає 20 мільйонів 470 тисяч 189 гривень. Укладати договір із новою компанією не потрібно. Сплативши рахунок за спожиту електроенергію, сумчани автоматично стають клієнтами компанії. Особові рахунки не змінюються. Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Міський голова відповів міністру освіти. Управління Держпраці вимагає демонтувати нові дитячі майданчики. Кількість хворих школярів зменшується. Про ці та інші питання апаратної наради при міському голові – далі. Два дні з робочим візитом на Сумщині перебувала міністр освіти Лілія Гриневич. Своїми враженнями вона поділилась у соцмережі. Область відзначила як лідера, а обласний центр – як порушника юстованого наказу МОН. Мовляв, не здійснено поділ на підгрупи з вивчення української та іноземних мов у початкових класах, де навчається більше 28 учнів. Під час візиту міністра освіти вашого покорного слугу не запросили ні на одну зустріч з міністром. Я сам поїхав на «Укрсметал» особисто, але там навіть мені не дали поспілкуватися. Я розумію, що це може бути як, будь-по яких причинах, але я думаю, що це з політичних причин. По-перше, у нас не поділена тільки українська мова. У нас англійська поділена, вже неправильно написано. Фізкультура поділена, інформатика поділена. Чому ми поділ класів повністю не завершили? Ви не знаєте чому? Тому що в 2018 році навчальний рік 18-19 не було враховано в формулі поділ класів. Його врахували тільки 19-20. І з 1 вересня 19 року ми це зробимо 100%. Комунальне підприємство «Суми теплоенергоцентраль» отримало від управління Держпраці припис демонтувати нещодавно встановлені дитячі майданчики. На годилках, які встановлені на дитячих майданчиках, Лужпись 7, Івано-Сірка 18, Петропавловська 72, Покровська 23, Шашкарівська 2, Аніщенка 3/1, Харківська 22/1, Лужпи 9, Лужпи 23. Необхідно демонтувати частину дитячих майданчиків там, де річ касається гойдалки. В зв'язку з тим, що аргументація їх такова, що необхідно жорсткі укріплення замінити на м'які, тобто замінити на цепи. Міський голова доручає департаменту інфраструктури розібратись у ситуації, адже встановлювали сертифіковані майданчики. Попереднє завдання Олександра Лисенка вже виконали, визначили, які вулиці приватного сектору потребують очищення від снігу. Нами було проведено обстеження, маємо 65 об'єктів, загальна площа 215 квадратних кілометрів, наданий запит до комунального підприємства «Шляхрембуд» для обрахування вартості виконання робіт по чистці вказаної площі. Скільки коштів на прибирання потрібно наступної зими, визначить КП «Шляхрембуд», після чого сформують бюджетний запит. Опалювальний сезон у місті триває у плановому режимі, звітують тепловики. Єдина зміна – нова адреса для прийому споживачів. Сьогоднішнього дня відділи дирекції котельно-северного промвузла перебрались, відділи теплової інспекції, відділи реалізації, відділи по роботі з населенням перебрались на другі поміщення, на Металургом 24. Кількість школярів, хворих на грип та ГРВІ, зменшилась майже на 20%. Освітній процес у 12-й школі відновлено. До середи триватиме карантин у 1-й гімназії і 3-х класах 29-ї школи. За тиждень, ми щотижня робимо моніторинг, не збільшила, слава Богу, захворюваність і залишилась на тому ж рівні. Тому
Хочеться думати, що ми минемо загального призупинення освітнього процесу. З 1 березня в Україні запроваджується виплата субсидій в грошовій формі, нагадують у департаменті соцзахисту. На початку березня «Укрпошта» рознесе повідомлення усім одержувачам субсидій із зазначенням розміру субсидії та із зазначенням інформації, як її отримати, або у відділенні поштового зв'язку, або звернутися до відділення Ощадбанку України для оформлення відповідного рахунку для перерахування цих коштів. Відповідно, отримавши зазначену суму, громадяни зобов'язані сплатити за комунальні послуги з урахуванням розміру цієї ж субсидії. Монетизація допомоги для жителів міста, які отримують субсидію у цьому опалювальному сезоні, відбувається автоматично, тож звертатись до департаменту соцзахисту слід лише тим, у кого змінився склад сім'ї. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Дванадцять придуманих кроків до побудови в Україні успішної економіки. У Сумах на базі концерну «Нікмас» Федерація роботодавців України презентувала маніфест під назвою «Добробут для всіх». У документі роботодавці сконцентрували усі реформи, що допоможуть зупинити трудову міграцію і дати українцям право на працю та гідну зарплату у своїй країні. Фест роботодавців України написали спільно економісти, промисловці і науковці. В першу чергу для вітчизняних політиків. Федерація роботодавців називає документ українським планом Маршалла для порятунку національної економіки. Адже промисловість держави потребує негайної допомоги від виробничників. Ми не можемо погодитись з тим, що закони, які регулюють промисловість Великої нації, мають стати предметом партійних суперечок. Ці слова були сказані 150 років тому Бенджаміном Дізраелі, прем'єр-міністром Великої Британії. Яку економіку сьогодні складає Велика Британія, ви знаєте. Глобалізація і безвіз відкрили для українців усі кордони, в тому числі для масового пошуку заробітків і кращого життя. Світ став глобальний не тільки в товарах, в ринках, фінансах, а глобальний і в трудових ресурсах. Наші люди почали від'їжджати в інші країни. Там їх краще платять, і це об'єктивно. І вони мають на це право. Просто спостерігати за зростаючою трудовою міграцією означає остаточно втратити колись потужний промисловий потенціал України, говорять авторитетні промисловці Сумщини. Наполягають, держава, що володіє 4% усіх розвіданих у світі корисних копалин і має промислові потужності, не може стати сировинним придатком світу або просто аграрною країною. Ми там 2 роки назад з радістю сказали, що от Європа нас чекає, так далі. Ми вимерли на сьогоднішній день, по большому счету, учасників економічного процесу. То, що ми отримали сьогодні 10 мільярдів, 8-10 астарбайтерів сюди перечислення, то ми автоматично зробили чуту економіку на 100 мільярдів доларів. На сьогоднішній день багато процесів у нас государства не вдалися, і ми на сьогоднішній день абсолютно пропонуємо модель сьогодні, де в основі все-таки стоїть первичне робоче місце. На самом деле ми потеряли найголовніший потенціал і продовжуємо втрачати. Ми втрачаємо людей. Мы теряем профессионалов, мы теряем людей, которые могут развиваться самостоятельно и развивать в целом страну. И вот это основной вопрос, который заложен в этом манифесте. Мы должны развернуть эту всю ситуацию и дать возможности людям реализовать себя. Нам нужно развивать и малый, и средний бизнес. Но мы должны понимать, что в условиях глобализации, без развития крупного промышленного комплекса, малий і середній бізнес розвиватися не може. Для розвитку і малого, і великого бізнесу потрібні зміни у державному підході. Сприятлива антимонопольна, податкова та бюджетна політика, аудит і перегляд вже існуючих міжнародних економічних угод, використання власних інвестиційних ресурсів держави та створення стимулів для вкладення в нашу економіку зарубіжного капіталу. Не може бути в одній країні, де є НКРЄ, регулятор. Ну, регулятор, так? Да? Різні тарифи по областях. Яка може бути справедлива і рівна конкуренція між суб'єктами господарчої діяльності? От якщо я платив би по тарифам Харківської області за 2018 рік, то я б заплатив десь на 1-2 мільйони менше за електроенергію, чим я плачу за ті ж кіловати в Сумській області. Але і в цих умовах сумські промисловці намагаються створити для своїх колективів умови для праці і гідної оплати. То, що стосується низької зарплати, не згоджуюсь. Не соглашусь, потому что сегодня даже в нашей компании очень большое количество сотрудников получает от 15 до 25 тысяч гривен. Но они здесь практически живут при семье, они на сегодняшний день
получает услугу дешевле, нежели в Европе. На зібранні роботодавців міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Говорить, реформа освіти сприятиме змінам у підготовці професійних кадрів та формуванню у дітей свідомого підходу до вибору професії. Ми запускаємо цього року Національне агентство кваліфікацій. Роботодавці там мають свою квоту. І нам потрібно спільними зусиллями прийти до того, щоб ми мали професійні стандарти і змогли побудувати кращі мости між системою освіти і ринком праці. Ми зараз вкладаємо в інфраструктуру професійно-технічної освіти, зокрема, наприклад, тут у Сумській області відкрито 5 нових навчально-практичних центрів професійно-технічної освіти з суперсучасним обладнанням, де можна вчити дітей. Близькість кордону з державою-агресором – головний демотиватор, що перешкоджає більшому протоку інвестицій в економіку Сумщини, продовжують дискусію обласні посадовці. Але певні, якщо є спільна мета і спільна робота, то результат буде. За підсумками минулого року Сумщина на перших місцях у державі за легкістю ведення бізнесу. Я бачу реальним шляхом це застосування дуальної освіти. І окреме питання – це все-таки питання контрактів, це про що ми говорили окремо з пані міністром, між тим, хто йде вчитися до системи професійно-технічної освіти, самим закладом професійно-технічної освіти і роботодавцем. Це дуже цікава система, яка дозволяє з одного боку отримати знання, оскільки вона буде функціонувати в рамках дуальної освіти дитині, а з іншого боку і отримати дитині робоче місце, а роботодавцю – кваліфікованого працівника, так, як це є в багатьох країнах Заходу. І це, я вважаю, єдиновірний шлях тій ситуації, яку ми зараз маємо. Ми повинні зберегти кожного підприємства. Якщо на сьогоднішній день там 3 підприємства, людини працюють, треба зробити, щоб 5 робили. І треба підтримувати наші великі підприємства, які сплачують налоги, дають робочі місця. Не сировина на експорт, бо це згубна політика, а поглиблена переробка, що дає нові види продукції, створює додаткову додану вартість і дає робочі місця. Закон «Купуй українське» вже прийнятий парламентом у першому читанні. Роботодавці заохочують місцевих політиків підтримувати своїх виробників. Свій до свого по своє федерація роботодавців. Бачите, як зреагували швидко. Ну, і треба ж голові облради дати, як це так. Щоб торбою ходив. Так. У нас місцевих інвесторів стільки, але вони сьогодні не вірять, що вони можуть вкласти кошти і вони будуть мати якусь гарантію на кожну гривню повернення відповідного свого прибутку. Якби це все було прийнято, то, мабуть, ми сьогодні розмовляли про інше. Я подивився закони, я подивився вашу роботу, подивився звіт. Оце все правильно. І ми тут з нашого боку, ми готові до повної співпраці. Роботодавці говорять, отримавши схвалення маніфесту в регіональних відділеннях федерації, активніше добиватиметься права спільно з урядом розробити для України нову економічну політику. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, Євген Сердюк, АТВ. У Ворожбі Білопільського району відновлюють вуличне освітлення. З початку року світло з'явилося на 4 вулицях міста. На роботи із державного бюджету виділили понад 400 тисяч гривень. Всього у планах, говорить керівництво міста, освітити всі 67 вулиць. Відновлення освітлення вулиць у Ворожбі розпочали понад 10 років тому. Поступово до світла підключали різні куточки міста, у якому налічується майже 70 вулиць та провулків. Це вулиця Кирєєва. Вуличних ліхтарів тут не було десятки років, говорять люди. Сьогодні ж черга дійшла і до них. При Совєтському Союзі ще одна лампочка була, то і все у нас на углу. А тепер повністю весь переулок Крамарівський просвіщається. Дуже-дуже ми вдячні, що провели нам світ, що ми дождались. Проблеми по темноті ходити, особливо ночі. Грязь, дороги ж нет, ходять, спотикаються, особливо старим людям. Спасибо депутату, що провів, зараз буде легше. Освітлення у 2019 році відновили вже на 4 вулицях та провулках міста. На ці роботи по вулиці Кирєєва, провулок Крамарівський, вулиця Зелена і провулок Зелений з державного бюджету було залучено кошти в сумі 245 тисяч на Кирєєва і Крамарівський, і 187 тисяч було залучено на вулицю Зелену та провулок Зелений. Кошти із державного бюджету залучили за сприяння народного депутата України Олександра Сугоняки. Все ж таки вдалося вибити державні субвенції, це ж їх кошти.
які частково повернулися на цю територію, на розвиток цієї території. От, і вдалося, і вдається освітлювати вулиці. Я думаю, що ми завершимо в цьому році повністю освітлення міста Ворожби, міста залізничників, чудове місто. От, але ж 21 століття, і ми займаємось, так би мовити, освітленням того, що вже колись було на цій території, і повертаємось до цього. Але приємно, що в Ворожбі є така потужна громада, є голова громади Андрій Друщенко, який переймається проблемами Ворожби, міста Ворожби. О, що вони постійно звертаються. У планах на цей рік, говорить міський голова, відновити освітлення по вулиці Подільській та провулку Луговому, а також встановити ліхтарі між північним та південним залізничними парками. На виконання цих робіт потрібно ще близько 700 тисяч гривень. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Безпека, якість, оперативність. Сумщині пощастило із обласним центром служби крові. Саме так говорять про заклад батьки онкохворих дітей та лікарі. Із обласною дитячою лікарнею та її гематологічним відділенням центр має не лише партнерські, а й дружні відносини. Лікарі та пацієнти відділення онкогематології майже у повному зборі. Сьогодні на батьків та їх малечу чекає приємний сюрприз. Яскрава концертна програма за участі талановитої молоді і подарунки від давніх друзів. Тих, хто через хворобу прикутий до ліжок, представники Центру служби крові відвідують особисто. Пожалуйста, вам. Спасибо большое. Все, выздоравливайте. Софія, таке ім'я прекрасне. Спасибо. Я уверена, що все буде хорошо. Да. Ви тут ненадовго. Донорська кров. Як часто вона буває важливішою за будь-які подарунки. І ми в Сумському обласному центрі служби крові, як ніхто, це знаємо і відчуваємо. На сьогоднішній день на онкогематологію хворіє 155 дітей на Сумщині. Він приймає хіміотерапію. У нас зараз це... Подозріння на рецидив. Який діагноз? Лейкоз. Переливання крові таким дітям потрібні чи не щодня. Завдяки ж ефективній співпраці донорського центру і обласної дитячої лікарні, батьки онкохворих дітей позбавлені фінансового тягара, пов'язаного із придбанням компонентів крові. Врачи заказують і відбувається доставка оперативна цих компонентів. Тому батьки не участвують в цих процесах, як посередники. От в цьому важливість моменту, в тому, що заботи о доставці, о наличии цих компонентів взяли на себе Центр служби крові. Компонентами крові медичні заклади Сумщини забезпечені у повному обсязі, і вони найвищого рівня безпеки, які відповідають усім європейським стандартам. Ми дуже цінуємо безпечність вірусологічну. Ні один дитина за 5 років не інфіцирован в нашому відділенні вірусами гепатитів, БЦ і СПІДом. Це настільки надіжна організація. Ми дуже благодарні за вічну готовність Центру служби крові приготувати препарати, навіть вихідні і праздничні дні, як бувало часто. Зв'язок із лікарнею та батьками працівники центру тримають щодня, адже розуміють, для онкохворих дітей донорська кров – життєво необхідна річ. Зі свого боку, ми все робимо для того, щоб максимально оперативно реагувати на потреби. Нас пов'язують не тільки партнерські стосунки, але й дружні, і навіть творчі. Тому що, коли хвороба відступає, тоді діти, маленькі пацієнти дарують свої творчі доробки нашим донорам, влаштовують виставки. Ті малюнки, ті побажання, які вони пишуть донорам, як вони дякують за те, що вони роблять, і просять, щоб вони ніколи не кидали цю справу і продовжували і далі ділитися частиною себе, аби люди видужували і жили далі. Культурі донорства жителі в області вчать зі шкільної лави. Масштабний патріотичний проєкт «Голос крові. Ми українці». Ці та інші заходи, які донорський центр реалізує спільно з обласним центром позашкільної освіти. Дуже часто беремо участь у різних благодійних акціях «Діти дітям», «Від серця до серця». Ми даруємо свій настрій та бажаємо їм швидкого виздоровлення. Ще раз наприкінці учбового року ми даємо концерт нашого колективу, і всі кошти зароблені під час концерту ми віддаємо у Червоний Хрест. Ну, також ми дуже часто сюди приїжджаємо, граємося з дітками, малюємо, даруємо їм позитивні емоції. І справді, вже після кількох композицій у залі панує святковий настрій.
мы, конечно, благодарим за эту другую сторону донорского центра, за их активное участие в жизни нашего отделения. Они стали добрыми друзьями нам. Ми дорожимо вообще нашою дружбою. Батьки зізнаються, хвороба забирає всі сили, тому такі заходи, наче ковток свіжого повітря. Дуже вдячні організаторам за такі моменти дитячої радості. Дуже виснажує. Ми лікувалися півтора роки, лежали в відділенні. Тому такі заходи трішки підтримують і дають можливість мамі зібратися і розслабитися трішки. Дороговартісні лікарські препарати від компанії «Біофарма», яка інвестором центру крові, ще один подарунок відділенню. Соціальна відповідальність – невід'ємна частина корпоративної ідеології і компанії «Біофарма», і СОЦСК. Сумський обласний центр служби крові ефективно працює на засадах державно-приватного партнерства і є одним з кращих в Європі. Суми ж офіційно визнані донорською столицею. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Справжнє свято для ветеранів. У ПАТ «Сумбуд» привітали досвідчених працівників підприємства. У компанії з 75-річною історією найбільшою цінністю вважають робітників, які з 1943 року і до сьогодні невтомно зводять нові будівлі. 46 років. Саме стільки часу у будівельній компанії «Сумбуд» працює бетоняр Володимир Васильович. Колектив хороший, начальство хороше. Ну, чого не робить? На пенсії вдома страшнувато осідати, а браво і вроді ще на вид. І чую, що сила є. Треба виручати народ України, Україну піднімати, і щоб було все добре і в нас, і в Україні, і в Сумах. Зустрічі для ветеранів праці сумбудівці влаштовують щороку. Тепер, щоб люди не забували, що як у них молодість пройшла. Во-вторых, щоб вони чувствували, що їхнє будівельне підприємство, яке їх породило, яке зробило їх будівельниками, що воно працює, воно живе. Серед запрошених на зустріч – колишній начальник лабораторії. В общем, я прийшла 18-летньою дівчинкою і йшла 57-летньою бабушкою. Считайте, 40 с лишним лет. Традиційно будівельники-пенсіонери сідають поруч із працівниками, які замінили їх на посаді. Фахівці діляться досвідом, обговорюють робочі питання і згадують кращі моменти роботи на Сумбуді. Я, кстати, перед этим зайшла к нему в лабораторию, обсудили, чем он сейчас занимается. Так що, ви знаєте, передача своїх, так сказати, то, що накопил, кому-то хочеться передати. Будівельна компанія заснована у 1943 році. За 75 років активної роботи вдалося досягти вагомих результатів. Сьогодні у нас є чим гордитися. Ми строїмо об'єкти соціальної сфери, строїмо жилье. В прошлому році ми ввели в експлуатацію поліклініку і больницю в Ахтирке. Ввели експлуатацію казарму в Конотопі. Плани на цей рік теж огромні. Ми плануємо мінімум півмільйона гривень освоїть денег в цьому году. Один із наймасштабніших проєктів Сумбуду – новий мікрорайон «Еспланада». Нині завершується будівництво першої черги багатоповерхівок. У 2018-му здали 3 будинки, тобто 13 тисяч квадратних метрів комфортного житла. Там буде підземна парковка, яка в общем-то, в місті Суми і немає ще такої конструкції. Ну, є у Полтаві, там якби в центрі міста, ви знаєте, там торгова площа. У нас там буде парковка. Ну, от приблизно так. Ну, буде, должен бути со всіми умовами для життя. Буде там лікарні. Ну, лікарні вже другі, якби ж розумієте. Будуть учреждення образування. Ну, все те, що приложено, все воно проєктується і все буде. Успіх компанії був би неможливим без багаторічної і наполегливої роботи будівельників, говорять на підприємстві. Найцінніше багатство нашого підприємства – це люди. Тому у нас вже стала традиційна зустріч з ветеранами праці. Це ті люди, які працювали багато років на благо Сумбуду і вийшли на заслужений відпочинок з нашого підприємства. Зустріч розпочинають із улюбленої пісні, яка стала для сумбудівців гімном. Какое счастье созидать, домами землю украшать, наш коллектив.
один такой. С высоким именем Сустрой. Вітають будівельників-ветеранів і вихованці гімназії «Просперітас». Сумбуд є лідером на будівельному ринку Сумщини. Фахівці компанії використовують сучасні методи будівництва та утеплення. Ви сьогодні не просто будуєте житло і також і інші об'єкти життєдіяльності нашого міста, а ви сьогодні дарите людям можливості нормально жити. І це дуже важливо. Я хочу сказати, що я дякую вам не тільки від себе, я дякую вам сьогодні від всієї Сумської міської ради, виконавчого комітету, від депутатів, а головне від мешканців нашого міста. Працівники компанії звертаються до міського голови із наболілим питанням. Я хочу обратиться до такого вопросу к вам, щоб ви оказали помощь в согласовании детального плана экспланады, который в настоящее время строится. Потому что мы ее два раза проектировали, это второй раз проект. И поэтому просьба оказать помощь предприятию. Архитекторы должны собраться и все-таки вырешить и не запускать это в некерованный процесс непрофессиональный. Це буде шлях в нікуди. Ми можемо тоді зупинитися назавжди, надовго, ну не назавжди, надовго, і ці проблеми не будуть вирішені. Я за те, щоб місто розбудовувалося. Організувати зустріч архітекторів і будівельників, де узгодять детальний план території, міський голова обіцяє найближчим часом. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. Серія натюрмортів у техніці олійного живопису, у центрі якої – символ родючості української землі. Виставка Анатолія Симоненка «Гарбузіада» відкрилася в Сумській муніципальній галереї. Художньої освіти Анатолій Семенович не має. Після закінчення професійно-технічного училища працював на насосному заводі. Просто треба було в армії оформити лінком на ту, хто що вміє. Началося з того, почалося в училищі. Стінгазети, і пішло. А коли вже пішов на пенсію, зайнявся основательно живописом. Сьогодні на виставці презентує близько 30 картин, на які витратив майже рік. В експозиції – натюрморти з гарбузом. Це так вийшло чисто случайно. Я нарисував, кажеться, два чи три таких мене заінтересувало. Окрім живопису, чоловік займається різьбярством, фотографією, мозаїкою, графікою та чеканкою. Роботи Анатолія Семеновича прикрашають фасади храмів та інтер'єри приміщень в Сумах, Києві, Дніпрі, Курську. Художник ще й в живописі проявляє свої сторони і грані свого таланту. Я би хотів сказати, що виставка вона несколько тяготіє все-таки к декоративному зображенню, к некоторій декоративності, плоскосному зображенню, но тим не менше, зображає гарбузи, а виставка так і називається «Гарбузіада», зображає гарбузи, все-таки он стремится передать красоту, передать богатство украинской природы, украинского натюрморта. Вернісаж Анатолія Семеновича відкрито до його 70-річчя. Дуже людина з щирим серцем, з вмілими руками і дуже добра людина. Я знаю, що у нього дуже багато картин, дуже самобутна людина, абсолютно різна тематика в картин. Ну, мені подобається. Побачити «Гарбузіаду» можна у муніципальній галереї до 24 лютого. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться корисну та цікаву інформацію. Гарного вам настрою та лише добрих новин. Залишайтеся з нами.